Загострення вже почалось, важка ситуація, але наші захисники тримають лінію оборони, повідбивали наступ в Рубіжному, в Попасній. Там втрати, десятки загиблими у ворога. Наші хлопці збили безпілотник «Орлан-10», там важку техніку так само підбили, знищили. Ну, тобто тримають позиції, але звісно, що ну, суттєво вночі було збільшена кількість атак і кількість обстрілів, і авіаудари наносились. Пане Сергію, ми буквально перед включенням з вами озвучували інформацію від «Укрзалізниці». Наступне питання, воно буде стосуватися евакуації безпосередньо, тому що «Укрзалізниця» призначила черговий потяг евакуаційний із Покровська, але не будемо озвучувати час, ані станцію. Наскільки ми знаємо, це небезпечно є в нинішніх умовах. Як відбувається евакуація? В нас евакуація незалежно від того, чи є умовні гуманітарні коридори та умовні режими, чи їх нема, вона все одно проходить щодня в одних і тих самих місцях. Люди вже знають про це. Зараз додатково ми домовляємось з волонтерами, і, скоріш за все, або сьогодні, або завтра ми будемо розповсюджувати цю інформацію. До нас приїдуть люди, які допомагають забирати лежачих людей, які не можуть самостійно пересуватись. Це декілька автомобілів, які зможуть приїжджати, підніматись на поверх там певний, який потрібен забирати, і вивозити людей в хосписи чи в лікарні, там кому яка потрібна допомога. Автобуси працюють, там запасом пального ми забезпечені, і декількома автобусами запасними ми так само забезпечені. Тобто будемо працювати над евакуацією і далі, поки це можливо. Пане Сергію, я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, а люди, вони дослухаються до ваших закликів евакуюватися якомога швидше? Залишилось десь 20% від того населення, яке було до початку відвертої вже війни.